Ближче до полудня в селі Михайлівка біля пам'ятника скорбітної матері зібралися місцеві жителі, працівники філії, збагачувальна фабрика «Свято-Варваринська». Мітинг, присвячений 70-й річниці від дня початку Великої вітчизняної війни, проходив суворо і урочисто. Ті, хто виступав, говорили про те, що подвиг радянських солдатів не був безсмістовним, як говорять зараз націоналісти. Человек уничтожал человека. Это даже животные себе такого не позволяют, что делали фашисты с людьми. Всі, хто виступав, дуже уважно слухала 73-річна Алла Арсентівна Соломка. Вона єдина з присутніх 22 червня 41-го року була в селі Михайлівка. Я пам'ятаю, як відступали німці. От початку я не пам'ятаю, а як відступали німці, тут вони підпалили школу. Після хвилини мовчання до пам'ятника поклали квіти і від колективу збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська», і місцеві жителі. А у нас є можливість спитати у директора підприємства, як він ставиться до сучасної переоцінки історії. Непризнання історичних істин і приниження ролі Совєтської армії в освобожденні, в тому числі України, ну, по крайній мірі, це... Я вважаю, що це граничить з преступлением. Традиційно після мітингу всі відправилися до Свято-Михайлівського храму, де пройшла панахида за загиблими воїнами. Потім представники філії «Збагачувальна фабрика Свято-Варваринська» відвідали закріплених за підприємством ветеранів. Полковник Іван Гаврилович Власенко вже чекає гостей, а поки дивиться передачу про воєнні будні, погоджується з побаченим. Ми любили родину, хоч ми її не дуже знали. І виграли за счет того, що любов була к этому, щоб виграти. Здравия желаю, товарищ полковник. Доброго вам здоров'ячка. Здравствуйте. Здоров'ячка. Так, это вам. Гості прийшли не з порожніми руками. Продуктовий набір та гроші – це також традиція. Їх вручають всім шістьом ветеранам, закріпленим за фабрикою. Іван Гаврилович гостям дуже радий. Сергієм Григоровичем веде бесіду докладно, розповідає багато про що. Звертається з проханням. Його одразу ж беруть на контроль. Тож розчулений ветеран говорить. Отців – це взагалі люди. Це люди, не знаю, немає мені слов для вирішення, щоб таку благодарність.